Рейтинги – це маніпуляції. Не переживайте за нас, ми будемо в парламенті. Тому що ми будемо в парламенті для того, щоб не дати продати землю іноземцям, не дати скасувати закон про мову, не дати проросійського реваншу в Україні. Більше того, я зроблю все, щоб стати головою наступного парламенту. Я для цього бачу всі можливості. Ви побачите, як вони будуть всі літати, як драні віники, коли Ляшко буде головою. 7 чи 8 числа ми проводимо з'їзд. Висуваємо список, йдемо на вибори і перемагаємо. Я абсолютно впевнений в нашій перемозі. Рейтинги – це маніпуляції. За нашими опитуваннями, які були нещодавно проведені незалежними структурами, сьогодні десь близько 6% наш рейтинг. Я абсолютно впевнений, до виборів це буде до 10%. Тому що ми сьогодні єдині, хто в опозиції до Зеленського, єдині, хто пропонує альтернативу малоросійському курсу, єдині, хто пропонує економічний розвиток країни. Ви очолюєте список? Безумовно. Я лідер списку, лідер партії, і я людина, яка поведе партію до перемоги. І коли у мене депутати будуть заходити в зал, я дам команду охороні двері закривати. Поки не проголосують ті закони, які треба, ніхто з зали не вийде, як Папу Римського обирають. Тому що коли я дивлюсь, як цей нещасний Парубій по 100 разів зве, шановні депутати, зайдіть до залу, то ну, це приниження і парламенту, і приниження України. Коли вони не можуть з 10-го разу глухі, сліпі і німі зайти до залу. І плюс я введу сенсорну кнопку голосування, щоб прибрати будь-яке кнопкодавство. Ну, щоб особисто не ратиці свої прикладали до бюджету, а щоб пальці до сенсорної кнопки і голосували.